тонких машини швидкої допомоги отримав Слов'янськ, 2 Слов'янський район та 1 Олександрівський район. Таке поповнення автопарку швидкої допомоги стало можливим у рамках регіонального проєкту «Своєчасна допомога». І зношеність автопарка скорої составляла 95%. І, звісно, виїжджати на старих розбитих машинах, спасати життя пацієнтам, нашим медикам становилось все труднее. Тепер можливості швидкої допомоги зростають, адже машини європейського рівня класу Б. А це означає, що вони повністю оснащені потрібним обладнанням. Большая возможность даже для длительных транспортировок больных оказывать непосредственно помощь в машине, что ранее было это проблематично. Региональный проект «Своєчасна допомога» діє з початку року. Вже в області закуплено більше 100 нових машин швидкої допомоги. Також планується закупити 474 НИВИ для лікарень, з яких близько 10 буде подаровано Слов'янську. Похвилювались і про те, аби машини мали на чому їздити. Для області з бюджету виділили 2 мільйони на пальне. Дуже важливо, що відкрити станції базування скорої допомоги для того, щоб все-таки забезпечити швидкий доїзд, необхідно, щоб вони базувалися десь як можна ближче к людям, непосредственно к визову. Загалом планують впродовж 3 років повністю оновити всі парки швидкої допомоги в області. Слов'янськ отримає ще 3 таких машини. В зв'язку з тим, що пілотний проєкт в області, виділили додаткові кошти на реалізацію пілотного проєкту. Крім всього прочого, область дійсно в минулому році получила налог на прибыль, она вторая по уровню в стране, и акциз. И согласно законодательству бюджетного, часть этих средств направляется в область. И мы их и направили на обновление парка скорых помощи. Оцінити ефективність та швидкість нових машин швидкої допомоги зможуть перші пацієнти вже сьогодні, адже машини прямо з площі відправились на виклик. Берегіть скорої допомоги, берегіть дитячі площадки. Давайте вместе будемо робити город красивее и лучше. И будем его беречь и любить. Очень много людей, стариков болеют. И скорая помощь – это очень необходимая для нашего города. То, что и для города сделано, неплохо. Замечательно. Когда приходится вызывать, либо машин не хватает, либо людей, не знаю, но очень долго скорая едет. Может, теперь быстрее будут работать, ездить. Надеемся на это.